Підтоплення триватиме, поки не спаде вода у Дніпрі. Рясні дощі, що пройшли на заході, підняли рівень води у річці більше як на 1 метр. Про це повідомив заступник міського голови Михайло Лисенко. У Дніпрі велика вода прийшла до будинків, пляжів, парків, що розташовані вздовж річки. Підтоплені також деякі території в Обухівці та Кам'янському. У службі порятунку зазначають, на Дніпропетровщині зберігається 3-й рівень небезпеки – червоний через весняне водопілля. Це проблема не у тому, що піднявся рівень ґрунтових вод. Віддивіться, АНД-район, погреби в людей як були сухі, так сухими вони і залишились. Це не проблема підняття ґрунтових вод, це проблема розпливу річки Дніпро. І відкачувати воду зараз немає ніякого сенсу. Це приблизно те саме, що з одного кута басейну поставити насос і перекачувати в інший.